Знову я сьогодні вітаю шановних жашківчан із Днем нашого міста. Місто прекрасне, прекрасне своїми людьми, талановитими, творчими, працьовитими і в спорті особливо. У мене виникла ідея велопробігу. Беру приклад, хоча вже в інших містах проводять і забіги, і велопробіги. Ну і я вирішив зробити також в нашому місті. Чому ідея? Тому що все-таки фізична культура, спорт має бути присутня в житті кожної людини. Оскільки наша громада надзвичайно спортивна громада, мені також хотілося б, щоб якісь заходи були наближені до фізичної культури. А окрім цього, мені хотілося б збирати і гуртувати докупки однієї всю нашу громаду, так як ми єднаємось зараз і протистоїмо в своєму єднанні агресору, який хоче захопити Україну, так само ми будемо єднатися у всіх своїх починаннях, у всіх своїх справах і тим самим наближати перемогу. Тому вважаю, що сьогоднішній велопробіг підніме настрій нашим людям, всі можуть взяти участь, мають змогу навіть люди поважного віку, дітки. І отак от всі, єднаючи всі покоління від найменшого до найстаршого, ми будемо рухатись вперед. Тому щиро дякую всім, хто залучиться до цього заходу, хто візьме участь. Зазначаю, що всі заходи в нас благодійні. Ніхто не буде переможцем, ніхто не буде переможеним. Тут всі разом, всі єднані перемагаємо. І тільки так вперед до перемоги. Все буде Україна, все буде Жашківщина. Вітаю! Разом до перемоги. Слава нашим героям за те, що вони відстоюють наше майбутнє. Я дуже рада підтримати ідею. Взагалі, щоб вести здоровий спосіб життя, я думаю, що фізична активність наш час, вона знімає стрес, ніколи не буде лишньою. Можна відволіктися від усіх подій, так скажемо, хоча б на якусь хвилинку. Ну і мені просто приємно взяти участь в такій акції. Ми вирішили підтримати наших хлопців на передовій. Це зараз дуже важливо, тому що завдяки цим хлопцям у нас відносно спокійне життя і у нас мирне небо. Ми їм завдячуємо зараз навіть більше, ніж усім, я вважаю так. Через те ми вирішили доєднатися нашою дружною командою і взяти участь у цих змаганнях. Щиро вдячний за вашу участь у нашому пробізі. Мені дуже приємно бачити вас з посмішками. Сьогодні наші хлопці і дівчата на передовій, на фронті боронять нашу землю, нашу Україну, нас із вами. І наш сьогодні велопробіг покликаний з тим, щоб подякувати нашим захисникам. І в свою чергу я вважаю вас також захисниками, тому що ви своїм навчанням і сьогоднішнім велопробігом ми підтримуємо всіх тих, хто допомагає наближенню перемоги. Слава Жашківщині! Слава Україні! Героям слава! Thank you.
ми сьогодні з колективом, звичайно, підтримали таку ініціативу. По-перше, це спорт, це здоров'я. По-друге, це дуже гарна ідея підтримати наших захисників. Ви знаєте, те, що ми можемо робити тут, це маленька лише частинка того, що вони роблять там на передовій. І ми розуміємо, що цей момент, який ми тут можемо себе присвятити тому самому велопробігу, це завдяки тим хлопцям і дівчатам, які там зараз на передовій. Тому ми, знаєте, частинка нашого серця з ними завжди, і ми ось таку сьогодні робимо акцію в підтримку їх, звичайно. Мені сподобалось, хочеться ще й побільше. Мені теж сподобалось, хочеться, щоб ще було більше марафони і щоб їх було дуже багато. Мені теж дуже сильно сподобалось, що хотілося теж більше би. Все сподобалось, було дуже важко, на мене справились. Все було класно, такого побільше і взагалі все супер. Все було дуже класно.